Шахрайство – це особливий вид злочинів. Для того, щоб дурити людей та виманювати їхні гроші, треба мати неабиякі здібності, бути актором та психологом і не мати навіть натяку на совість. Бо ж як інакше тоді можна, дивлячись людині у вічі, нахабно брехати? Про нечесні оборудки з нерухомістю вже говорено-переговорено. Та шахраї не втомлюються шукати все нові і нові можливості, аби заволодіти чужим. Квартира у столиці – межа мрій багатьох. Та хтось вирішує досягти мрії за допомогою чесної та кропіткої праці, а хтось намагається стати киянином обманним шляхом. Вже бувалий у місцях несвободи чоловік зібрав поплічників, і всі разом вони відбирали квартири у людей, які навіть і не підозрювали, що їхня власність вже і не їхня. Учасники організованої групи надавали нотаріусам підроблені, правовстановлюючі документи на квартири людей, які померли або тимчасово не проживали у них. Надалі на підставі цих документів укладалися угоди купівлі-продажу. От завжди, коли дізнаюсь про такі історії, одразу виникає питання. Нотаріус – людина юридично підкована. Він частина схеми чи ні? Та то вже розберуться слідчі. І я сподіваюся, задовольню свій інтерес. Правоохоронці вже, до речі, знають, що таким шляхом злочинці привласнили собі аж 9 квартир у столиці. Навіщо їм стільки, я спочатку не зрозуміла. А от слідчі і пояснили – вони їх продавали. І таким чином заробили 15 мільйонів гривень на рівному місці. Схожа ідея заробітку виникла і у одеситів. Заробити, правда, шахраї з наступної історії поки встигли менше. Тут все те ж саме. Підроблені документи, договори куплі-продажу і вуаля – злочинець – щасливий власник нерухомості у місті біля моря. Двоє ділків виготовили фальсифіковані документи на об'єкти нерухомості у центрі Одеси та залучили 6 співучасників. Реалізувала 6 земельних ділянок добросовісним покупцям. Вартість земельних ділянок, відчужених злочинним шляхом, складає понад 4,3 мільйони гривень. От мені цікаво, а що ж робити тим самим добросовісним покупцям, які вклали свої кревні у нерухомість, яка тепер, скоріш за все, буде оштрафована? Тож вкотре переконуюсь, коли справа стосується купівлі-продажу майна, не треба жаліти грошей на юристів і краще 10 разів перевірити усі документи, щоб не залишитися без грошей і без квартири. Щиро сподіваюся, що компроміс у цих історіях буде знайдений і всім невільним учасникам шахрайських схем, які про це і не підозрювали, так і компенсують їхні гроші. Як, до речі, і жертвам шахрая з тієї ж Одеси, який вибрав інший шлях наживи нечесним шляхом. У цій історії присутні елементи шпигунства, як на мене. Бо зловмисник для того, щоб провернути свою брудну схему, підглядав за своїми жертвами. От уявіть, підійшли ви до банкомату, карту вставили, автомат питає про пін-код. Ввели. Потрібну суму зняли і зі спокійною душею пішли у своїх справах далі, навіть не підозрюючи, що в цей час на вашій банківській карті стає все менше і менше грошей. Як? Чому? А ось і відповідь. Чоловік встановлював мінікамери на банкомати, які фіксували, які цифри натискають люди, вводячи пін-коди. Чоловік працював з розмахом, скажу я вам. Вдома у нього був практично промисловий цех. Під час обшуку у помешканні зловмисника було виявлено майстерня з усім необхідним обладнанням та велика кількість вже готових підроблених карт для викрадення коштів з банківських рахунків громадян. Сума завданих ним збитків становить понад 1 мільйон гривень. Нічого так підзаробив. Чоловіка вже затримали. Та у поліції попереджають, таких ділків ще вистачає. Тож, коли знімаєте готівку, завжди будьте уважні. Зокрема, такі рекомендації допоможуть вам уникнути зникнення коштів з рахунку. Під час зняття готівки в банкоматах завжди прикривайте верхньою рукою пін-клавіатуру. Зверніть увагу на цілісність, колір та щільне прилягання частин банкомату до його корпусу. Використовуйте банкомати, які розміщені всередині відділень банківських установ. У поліції запевняють, що такі нескладні міри перестороги убережуть вас від зловмисників. Як бачимо, шахрайських схем існує чимало, і знайти винних не так вже й просто. Я розповіла лише кілька конкретних прикладів і сподіваюся, що вони допоможуть вам уникнути біди. Будьте обережні і завжди міркуйте, коли вам пропонують щось незвичне та сумнівне.